Українські воїни ліквідували 590 російських загарбників за добу, що минула. Також Сили оборони знищили 18 артилерійських систем, 11 бойових броньованих машин, 9 танків та 18 автомобілів. Збили 40 російських крилатих ракет та 3 безпілотники. Загальні втрати російської армії від початку широкомасштабного вторгнення, за даними Генерального штабу, станом на 27 липня такі. Українські воїни ліквідували більше, як 244 тисячі 270 окупантів. Російська армія втратила 4 тисячі 186 танків і 8 147 бойових броньованих машин. Знищено 4 745 артилерійських систем загарбників та 698 одиниць реактивних систем залпового вогню. Наші воїни вивели з ладу 457 засобів протиповітряної оборони ворога. Приземлили 315 літаків та 311 гелікоптерів. Автомобільної техніки та автоцистерн у ворога поменшило на 7 229 одиниць. Російська армія втратила 18 кораблів та катерів. Сили оборони України знищили 3996 безпілотних літальних апаратів ворога та збили 1347 крилатих ракет. Спеціальну техніку окупантів наші воїни вивели з ладу у кількості 708 одиниць. Дані уточнюються.